Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білочка. Битва за комітети. У парламенті досі розподіляють портфелі. За які з них боротьба найзапекліша і чому? За підсумки, минули перші 100 днів президентства Зеленського. Яку оцінку можна поставити гарантові на старті? Політ нормальний, падаємо. Боїнг повертає в експлуатацію літаки 737 МАКС. Чому шоковані навіть пілоти? Не джентльмен. Президент Бразилії у центрі гучного скандалу через коментарі щодо Бріджит Макрон. Чим образив? Третій тиждень депутати торгуються за посади. У парламенті від самого ранку намагаються домовитись, хто очолить найважливіші комітети, обійме посаду віце-спікера Верховної Ради. Чи дійшли компромісу, знає Юлія Жешко. На останньому засіданні депутатських парламентських груп були представники всіх політичних сил. Але головні герої сьогодні – саме опозиціонери. Адже на порядку денному питання щодо керівних посад у майбутніх парламентських комітетах, які за законом мають належати саме опозиції. Цю тему вже обговорили напередодні і нібито дійшли компромісу. Але на ранок ситуація змінилась. Нічого ніхто не обіцяє. Надійшла пропозиція про свободу слова, але ви знаєте, що зробили з комітетом по свободі слова. Звідти вилучені абсолютно всі контрольні функції. Чисельність комітету скорочена до 5 осіб, тобто нема порядку відання. Лише назва лишилась на сьогодні, це перше. І друге, ми наполягали на тому, щоб комітет з питань комплексного вирішення проблем Луганської та Донецької області, але такий комітет не був створений. Натомість туди звалили нацменшини, інші важливі питання. Тому цей мегакомітет буде дуже далекий, на жаль, від того, щоб займатися проблемами Донбасу. І ми будемо продовжувати наполягати на тому, що в Раді має бути цей комітет, і його потрібно, щоб очолила людина з нашої опозиційної сили, яка зайняла перше місце і в Донецьку, і в Луганську, а кандидат від нашої партії на президентських виборах Юрій Бойко був перший в цих областях. До списку принципових для опозиції комітетів увійшов і соціальний, який відтепер візьме на себе і розв'язання проблем ветеранів, а також регламентний комітет, де секретарем має стати представник партії «Опозиційна платформа – За життя». Про це теж нібито домовились, але прізвище кандидата якимось чином зникло із документів. У нас перерив до 17 часов, 18 общая группа. Ну да, чудеса разные. Во-первых, весело. Расскажите. Во-первых, весело. Все так весело все это делят. Формируется такая мега-більшість, да? Это сам «Слуга народа», «Голос» и «Позафракційні». Они все вместе по всем вопросам. Ну, приятно смотреть, такое единство. Все выделяют позафракцийным в основном. Хотя мы их пока не знаем, но это приятно. Вы тоже поймите правильно. Выделять, не зная кому, это тоже приятно. Мало ли, может, хорошие люди окажутся. Что касается нас, ну, знаете, у нас есть большая дискуссия. Во-первых, ну, слава богу, вернулся уже секретарь регламентного комитета, который ночью пропал, там в списке пропало, сейчас уже вернулось, все хорошо. Не буду там все эти кулуарные вещи рассказывать. Суть в том, что какие-то вещи нам удалось сегодня хотя бы доказать. Загалом із чотирьох комітетів, на які претендують в опозиційній платформі «За життя», фракція більшості погодилась віддати половину. Але приймати такі умови опозиціонери не квапляться. Та й до таких дискусій ставляться із гумором. Мовляв, щодня у партії «Слуга народу» висувають дедалі більше вимог. Тепер щодо гендерної рівності. Мы видим какие-то экзотические варианты решения этого вопроса. Им обязательно нужна девушка. Ну, извиняюсь, ради того, чтобы занять должность вице-спикера, наш представитель, мы предполагали именно представителя мужского пола, ну, не будет лететь в Таиланд или еще куда-то. То есть нам этот вопрос не настолько принципиален. От тільки для опозиційної платформи «За життя» посада віце-спікера, як і головування в профільних комітетах, справді важливі аспекти. Кажуть, це не їхня примха, а вимоги закону, який дає повноваження коригувати дії провладної більшості. «Слуга народу» розподіляє керівні посади майже в усіх комітетах між собою та своїм сателітом «Голосом» і позафракційними, які також є сателітом «Слуги народу». Тобто це одна мегафракція з трьома різними назвами. Ми наполягаємо на тому, щоб був дотриманий дух і буква закону, а саме керівні посади в комітетах, контрольних комітетах, які мають належати опозиції, не дорівнювалися посадам, при всій повазі, заступників голів комітетів.
І розподіл відбувався чесно, в відповідності до закону. Тому що позиція для того існує в парламенті, щоб контролювати владу, як влада виконує свої обов'язки. І після того, як ми подискутуємо, фракція ухвалить рішення про форму роботи партії «Опозиційна платформа за життя» в цьому скликанні Верховної Ради. Тож політсилі вирішили не зволікати. Уже під час двогодинної перерви мають намір обговорити пропозиції влади і колегіально обрати кандидата на посаду віце-спікера парламенту, щоб уже ввечері висунути прізвища своїх представників на голосування. Юлія Жашко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Засідання підготовчих груп завершилося близько 8-ї вечора. Керівні посади у комітетах все-таки поділили. Рекордна кількість дісталася представникам партії «Слуга народу» – 19 із 23. Серед них і регламентний комітет, який зазвичай віддавали опозиційним силам. Утім, зараз їм дісталося лише 4 посади. Це голова комітету молоді та спорту, представник «Батьківщини», комітет із питань європейської інтеграції відійшов партії «Європейська солідарність», комітетом із прав людини та деокупації керуватиме самовисуванка одного із округів Львівської області. А опозиційній платформі «За життя» дістався комітет зі свободи слова та низка посад секретарів в інших комітетах. Окрім того, затвердили кандидата на посаду віце-спікера. Це теж самовисуванка Ірина Констанкевич. Іти по принципу парламентаризму та за принципом професіональної відповідності у роботах в комітетах. Ми консенсусом прийняли це рішення. Жодних політичних сил і депутатів-самовисуванців, які були представлені на роботі в якості членів першої підгрупи підготовчої депутатської групи, не виникло заперечень. Всі підтримали одноголосно це рішення. Вже 29 серпня, у четвер, відбудеться перше урочисте засідання Верховної Ради 9-го скликання. На ньому депутати планують проголосувати низку законопроєктів. Представники опозиційної платформи «За життя» підготували 15 документів для голосування. Більшість із них стосуються питань мирного врегулювання і припинення вогню на Донбасі в рамках мінського процесу, які так і не були розглянуті попереднім складом Верховної Ради. Про це на своєму YouTube-каналі заявив співголова партії Юрій Бойко. Я считаю, что самое главное всем политическим силам надо посмотреть, чем закончил прошлый парламент. Вот уровень доверия в 3% и тот разгром, который получили все политические силы, представленные в том парламенте, вот это показатель того, как не надо работать. Нельзя жить отдельно от людей. И вот если люди увидят, что вот этот состав парламента, он воспринимает их проблемы, их нужды как свои и помогает им, тогда будет успех. Вот мы на это нацелены. И вот эти первоочередные 15 законов – это как раз то, что ждут люди. Скасувати депутатську та навіть президентську недоторканність. Депутати опозиційної платформи «За життя» виступають за усунення імунітету не лише народних обранців, а також і гаранта Конституції. Опозиціонери ініціюватимуть відповідні зміни до основного закону. У політсилі заявляють, що це дасть змогу не тільки карати корупціонерів, а й відмовитися від неврегульованої процедури імпічменту завдяки нормі прямого правосуддя для перших посадовців. Комітет соцполітики має очолювати опозиція, а голову комітету слід узгоджувати із профспілками. Про це заявив народний депутат Сергій Каплін. На його думку, влада буде намагатися обмежити соціальні гарантії населення. Натомість головними завданнями комітету соцполітики мають стати збільшення прожиткового мінімуму, перерахунок мінімальних зарплат і пенсій, а також перегляд обсягів соціальної допомоги. І повірте, наскільки, незважаючи на те, наскільки вдалим був вибір українців, коли голосували за президента, за парламент, все рівно ця влада буде намагатися зекономити на простих людях. І для того, щоб цього не відбулося, посаду керівника комітету з питань соціальної політики і бажано більшість у комітеті соціальної політики потрібно віддати опозиції. Опозиція в даному випадку, очолюючи комітет, повинна бути тією щукою, яка має стежити за тим, щоб не дрімав карась. 100 днів Зеленського. Саме стільки минуло від інаугурації нового президента. Чим запам'ятався цей період і які кроки на посаді встиг зробити Володимир Зеленський, розповість Богдан Вербицький. Зеленський Володимир Олександрович обраний президентом України.
З підтримкою 73% та відриму від попередника Петра Порошенка більш ніж удвічі. 20 травня Володимир Зеленський зайшов до парламенту вже як президент країни. Головним пріоритетом назвав мир на Донбасі. Найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Можу запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. А ще шостий президент вимагав зняття недоторканності, запровадження відповідальності за незаконне збагачення, ухвалення нового виборчого законодавства. Не оминув увагу і кадрові питання. Просив звільнити голову СБУ, генпрокурора і міністра оборони. У вас на це буде 2 місяці. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Однак навіть цього періоду депутатам не вистачило. Жоден із законопроєктів Верховна Рада так і не підтримала. Результат такої плідної роботи нардепів – 43% голосів за «Слугу народу», а також більшість в округах після дострокових парламентських виборів. Загалом у Верховній Раді політсилу президента представлятимуть 254 депутати. Дякую. Я думаю, що це їхня проблема велика, що у них є монобільшість. Чому? Тому що вони вже бігають більше за опозицією, ніж хотілося б. А я не виключаю, що це закінчиться тим, що опозиційні фракції, які знаходяться в парламенті, скажуть, беріть все, ви за все відповідаєте. І відповідальність доволі велика. За словами експертів, від Зеленського очікували зниження тарифів, гучних кримінальних справ та, найголовніше, миру на Донбасі. Перше, що зробив президент, відвідав позицію українських військових у Станиці Луганській та обіцяв покращити для наших захисників умови. Умови повинні нормально повернути. Далі – всеукраїнське турне. Проблеми в кожному регіоні однакові, але комунікація з місцевими чиновниками різна. Він дуже такий різноманітний, він дуже швидко адаптується під співрозмовника, з ким зустрічається, з ким веде перемовини. І з кимось президент уклав парі, а когось просто вигнав із зали під час зустрічі. Ви вийдіть звідси, вийдіть звідси, розбійте. Тут був реальний запит на те, що принаймні хоч хтось прийшов і умовно пожурив. Не знаю, там капцем по столу постукав і показав кузькіну мать. Тому він обрав оцей стиль умовного свого вже прототипа Голобородька, який приходив і умовно там міг розстріляти. Президентові Зеленському потрібно буде приймати рішення умовно не шпагою, а все ж таки пером, ручкою. Протягом 100 днів президент Зеленський здійснив 20 робочих поїздок у регіони. Втім, кадрових проблем це не вирішило, переконують експерти. В деяких областях досі немає губернаторів. Питання в цьому, в чому проблема? Або у вас кадрові проблеми, або ви все ж таки визначаєтесь, яким чином, або там за новими принципами ви призначаєте губернаторів, або не за новими. Активною була і міжнародна діяльність президента. За 100 днів Зеленський провів 44 зустрічі. Та 13 разів поспілкувався телефоном. Двічі, в тому числі, з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Говорили про мир на Донбасі. Мирна риторика анонсована, але до кінця не впроваджена. Тобто головний запит українців до миру не зреалізовано. Утім, багато питань залишаються невирішеними. Що буде далі, покаже осінь. Українці чекають на новий склад Кабміну і Верховної Ради. Богдан Вербицький, Денис Швець. Подробиці – телеканал «Інтер». А на Донбасі сьогодні один поранений український військовий. Бойовики 5 разів обстрілювали наші позиції, били з гранатометів та стрілецької зброї. Переважна більшість провокацій на Донеччині. Із передових позицій поблизу Мар'їнки Ігор Левинок. Пострілюється стрілкового оружия. Такое работает снайпера. Сейчас говорят, что заехали снайпера с крупнокалиберными винтовками. Фронтова Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих та поранених від куль ворожих стрільців. Великим калібром зазвичай працюють добре підготовлені росіяни. Буває група працює, ну, буває там хтось поодиночки, ну по-разному завжди. Тож помітити професійного снайпера можливо тільки спеціальним пристроєм – тепловізором. І то не завжди. Боронь Боже, показатися над бруствером – одразу летить куля. З допомогою звичайної швабри хлопці приловчилися помічати ворогів. Тепловізор передає картинку на мобільний телефон. Я засікав 2, які вилазили. Ну, тобто, видно, конкретно було 2 чоловіка вилізли от напротив нас.
То ли у них упало, там что-то они быстро с окопа выскочили и заскочили обратно. Дошкольних стрільців з того боку вгамовують наші підрозділи контрснайперської боротьби. Оборону на небезпечній Мар'їнській ділянці фронту тримає піхота. Нещодавно лави армійців поповнилися першим випуском військової академії. Роман – один з молодих лейтенантів, який обрав справу захисту батьківщини, коли на Донбасі тільки починалася російська агресія. Виш закінчив із відзнакою. До закінчення якби операції об'єднаних сил там буде, ну, в збройних силах там відсотків, можливо, 80, на мою думку, буде офіцерів, які пройшли через ведення бойових дій. В окопах нас супроводжує молодий боєць. Днями Володимир відзначив 19-річчя. Його день народження припадає на День Незалежності України. Родом з Одещини. Торік, каже, щойно виповнилося повноліття, чкурнув до військомату. Попри усі відмовляння батьків, попросився на фронт. Привіт, мамо, скоро додому приїду. Парубок неговіркий, спілкується принципово українською. Усвідомлює, для чого він потрапив на цю війну. Співчуваю матерям, жінкам та дітям, тих, хто втратили своїх синів, чоловіків та батьків. Життя продовжується, все буде добре. Ну ми ж переможемо, правильно? Та 100%. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Гранатомет у центрі Львова. Біля входу в один із готелів виявили небезпечний пристрій із бойовим зарядом. Ніхто не постраждав, а правоохоронці підтвердили, що зброя така сама, як та, із якої стріляли в офіс будівельної компанії у Києві. Хто і чому її залишив, дізнавалися наші кореспонденти. Київ, вулиця Паньківська, офіс будівельної компанії. Невідомий із гранатомета вистрілив у фасад будинку. У цей же час у Львові знаходять такий самий ручний гранатомет біля входу до готелю. На небезпечний предмет звернув увагу швейцар о 2-й ночі. Примітно, що і офіс у Києві, і готель у Львові належать одній людині. Кришка була відпружинена, на предметі писало «РПГ-22». На місце події викликали слідчо-оперативну групу, вибухотехніків, а також експерта-криміналіста. Тоді в готелі перебували більш як 100 гостей. Утім, людей із приміщення не евакуйовували. Чи зафіксували камери спостереження, хто залишив гранатомет, поки що невідомо. Представники готелю цю інформацію не розголошують. Що це за предмет і яким чином він потрапив сюди, пояснень ніяких, на жаль, вам надати не можу. Чи людина просто проходила мимо, поклала, чи це було цілеспрямовано стосовно готелю. Цим займаються зараз правоохоронні органи. Правоохоронці підтвердили, заряд у гранатометі був бойовим. У прокуратурі розглядають кілька версій, але їх не розголошують. Враховуючи, що заряд середній даного гранатомета був, зараз ми встановили бойовий, тобто придатним для вибуху. Відходячи з цього, що готель Львів – це місце, де знаходяться люди, і була реальна небезпека для і загроза життю, здоров'ю людей, прийнято рішення податкову кваліфікацію даного провадження за 208 терористичний акт. Власником готелю та будівельної компанії в Києві є Володимир Продивус. Обстріл приміщення у столиці та гранатомет біля готелю пов'язує з політичними переконаннями. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінга. Подробиці телеканал «Інтер», Львів. Раїсу Богатирьову затримали. За даними Держприкордонслужби, екс-міністр охорони здоров'я часів президента втікача Януковича повернулася в Україну сьогодні в обід. Прикордонники виявили її в аеропорту Жуляни на рейсі, що прибув із Мінська. І передали поліцейським, які шукали її 5 років. Я нагадаю, Богатирьову підозрюють у розкраданні бюджетних коштів в особливо великих розмірах. І за даними МВС, суд надав дозвіл на тримання її під вартою. За 3 роки забезпечити житлом правоохоронців реально. Так вважають у Міністерстві внутрішніх справ. Там підбили перші підсумки запуску програми «Пільговий фінансовий лізинг». 500 родин вже облаштувалися у нових оселях. Про їхні враження і зміст програми – Ірина Баглай. Колись нездійсненна мрія для силовиків – житло. Тепер обернулося для них приємними клопотами. Нам дали двохкімнатну квартиру, нашому синочку є місце, де гратись, є ігрова кімната для нього.
дуже раді, емоції просто переповнюють. Який ремонт зробити, де що облаштувати? Тетяна і Іван стояли в черзі на службове житло 10 років. І навіть коли МВС запустило програму фінансового лізингу, не вірили до останнього, що переїдуть з орендованої квартири у власну. Зібрав швиденько документи на це і одразу нам запросили на просмотр жилля. А до того ми орендували квартиру, платили 5500. Після долучення до програми за квартиру родина сплачує навіть на кілька сот гривень на місяць менше. І гроші йдуть уже на оселю, яка за 20 років стане їхньою власністю. 25% платить держава. Так як я прослужив за 10 років, мені 20% скидки і плюс дитина. Так як ми і двокімнатна квартира. Арифметика програми проста. Чим довше служиш, тим більше відсоток за тебе сплачує держава. Мінімальний 10, максимальний 40 за 15 років на варті. Ще по 5% за першу та другу дитину. Ми очікуємо, що зможемо зняти як клас цю проблему, незабезпечене житлом наших людей, за 3 роки. Якщо ми маємо мотивованого поліцейського або спасателя, який працює більш ніж 15 років, він має. То ми маємо систему, в якої маємо мотивацію для того, щоб спокійно працювати і розуміти своє майбутнє. Міністр фінансів відзначила дієвість програми і закликала брати в ній участь інших рятувальників і поліцейських. Вона не тільки зручна, вона співпадає з тими цілями, які є у поліції і у рятувальників. Чим краще і чим довше ви працюєте, тим дешевшою ця програма є для вас, тим менше коштів вам треба буде власних витрачати на житло, і тим більше держава покриє для вас забезпечення цих дуже важливих житлових потреб. За 4 місяці 500 родин уже переїхали у придбане за програмою житло. Більшість – у новобудови Київщини. Найскладніша ж ситуація в Донецькій та Луганській областях. Щоб розширити можливості проєкту, крім новобудов, список житла для придбання поповнили і квартири на вторинному ринку. Наступний крок – пошук можливостей забезпечити оселями силовиків у селищах, де не здійснюється будівництво багатоквартирних будинків. Ірина Баглай, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер». Скандал довкола мосту, який обвалився під Харковом, набирає обертів. Фахівці автодорожнього університету заявили, що ще рік тому попереджали, що міст аварійний. Та шляховики усі рекомендації проігнорували. Чому, розбиралася Світлана Шакера. Відсутність дороги через міст на Кільцевій автолюбителі відчули вже в перший робочий день. Цією дорогою тепер машини об'їжджають закритий міст. На в'їзді до Харкова сьогодні цілий день кілометрові затори. Вантажівки, громадський транспорт і легковики сунуться повільно. Водії нервують. Не утро, то же саме було. Утром вообще 7 километров ехали час. Да, мы объезжаем цей міст, бо всі мости в нас і дороги вже в аварійному стані. Так би вже був давно дома, а так їдемо. Науковці Харківського національного автодорожнього університету, які вивчають мости, кажуть, оглянули переправу одразу після аварії. Обурені вчорашніми заявами шляховиків. Ті наполягають, споруда не була аварійною. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Фахівці, які оглядали шляхопровід, надали інший висновок. Ми написали четвертий стан, це називається обмежено працездатний. П'ятий – це вже не працездатний, його закривати треба. Потрібно було написати у висновку, що споруда є непрацездатною, віднесена до п'ятого стану. І тоді б ми закрили споруду і перестали б її експлуатувати. Ми не заперечуємо, тому що нам вказували, але ж не вказано, що вона непрацездатна. Недоліки, які слід було усунути, експерти описали на 4 сторінках. Увагу звертали на 3-ю опору, яка зрештою завалилася. Ми звертали увагу на неякісний бетон, на тріщини, на нахил частин, на які опирається, і так далі, і так далі. Як зараз у цьому напрямку пройшло видно гальмування, і це все полетіло. Чому впав міст? Версія науковців збігається з офіційною. Спричинити обвал могла вантажівка, що різко загальмувала. Цим мостом, кажуть науковці-шляховики, можна було їздити автомобілям до 30 тонн, а великим ваговозом – зі швидкістю не більше, ніж 15 км на годину. Дозволу на повноцінну експлуатацію мосту в університеті не давали. Крім того, третя опора, яка завалилася, мала дефект. Ось ця підвіжна частина була наклонена. Ну, в сторону вот этой третьего пролета. Вот этот наклон, его обязательно нужно привести в состояние, ну, проектное состояние.
Усі висновки експертів науковці передадуть поліції. Загалом в Україні 80% мостів потребують ремонту, а 15% взагалі небезпечні для проїзду. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. У Черкасах активісти вимагали правосуддя. Люди вийшли на акцію протесту після рішення суду відпустити обвинуваченого в організації вбивства журналіста Василя Сергієнка. Подробиці знає Станіслав Кухарчук. Десятки мітингувальників та манекен судді. Ця акція протесту під стінами Черкаської обладміністрації. Реакція активістів на звільнення з-під варти обвинуваченого в убивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Подія сталася ще у квітні 2014 року. На лаві підсудних опинилися майже всі учасники злочину. Та за три роки судової тяганини слуги Феміди, так і не розглянувши справи по суті, почали випускати їх із СІЗО. У нас черговий випуск підозрюваних в справі Сергієнка, вбивстві цього разу, випустили з-під варти під домашній арешт організатора, вірогідного організатора оцих двох банд викрадачів і вбивць Василя Сергієнка. Ми збираємося найбільше апелювати до голови державної адміністрації, як до представника президента в області, щоб скоріше привернути увагу до цієї справи вже президента. За період судового слідства у справі змінилося уже 5 суддівських колегій. Хтось сам заявляв про самовідведення, когось усував захист. Звільнити обвинувачених з-під варти намагалися вже тричі, але на заваді ставала громадськість. Городищенські судді – уже шоста колегія, яка взялася розглядати справу. За останні три місяці вони змінили запобіжні заходи 3 із 5 обвинувачених. А минулого тижня під домашній арешт відправили ймовірного організатора звірячого вбивства Вадима Мельника. Скажіть, будь ласка, шановні судді, як воно відпускати вбивць на волю за гроші? Скажіть, будь ласка. Рідні та близькі журналіста від такого суддівського рішення в розпачі. На знак протесту принесли і спалили під стінами обладміністрації манекен як символ недоброчесності суду. Активісти переконані, скориставшись домашнім арештом, обвинувачений в організації вбивства Василя Сергієнка може втекти за кордон. А він єдиний, хто може свідчити щодо замовника злочину. Та в поліції заспокоюють, втеча Вадима Мельника неможлива. В той же день він був доставлений до Київської області за місцем його мешкання. Територіальні органи поліції проінформовані про це. Вони тримають на постійному контролі за місцем мешкання. У самій обладміністрації теж не підтримують рішення Городищенського суду. Однак вплинути на нього не можуть. Попри це, очільник області пообіцяв доповісти про такий поворот у справі президентові. Я завтра їду на другій половині дня до Києва, і це питання буде обговорюватись теж з керівництвом моїм. Активісти ж обіцяють тримати справу під контролем та анонсують масштабні акції протестів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. А на Львівщині продовжують вирубувати дерева. На 3 гектарах лісосмуги зелені насадження потрапили під пилу, як дрова та відходи. А насправді, як запевняють захисники лісів, зрубали здорові рослини. Про все розкаже Христина Гашенко. Село Борщовичі, лісосмуга. Вздовж дороги зрубані дерева. Згідно з документами, тут відбіркова санітарна рубка. Із 3 гектарів отримали 167 кубів. Із них 11 ділова деревина, решта – дрова – 87 кубометрів і відходи – 69 кубів. Під пилу потрапили здорові сосни та дуби, кажуть активісти. Тут фактично взяли, знищили смугу лісу вздовж дороги, здорового, тому що ми бачимо, і тут на початку, і в кінці ліс абсолютно здоровий. Звідки? Звідки тут могло взятися аж раптом 3 гектари хворого лісу, а тим більше, що вибіркова санітарна рубка. Це вибирають тільки поодинокі дерева, а не цілу смугу лісу. Про незаконні вирубки лісівниками і не тільки. Активіст Віталій Майборода розповідає на нараді новому очільникові Львівщини. Про роботу своїх підлеглих слухає і керівник обласного лісового та мисливського господарства Анатолій Дайнека. Лежать прекрасні буки 5-метрової, 6-метрової довжини. Це, не вірте своїм очам, це згідно цієї бирки, це є дрова.
дрова першої категорії, правда, не другої, не третьої, а першої, ну, я б сказав, може, класу люкс або екстра дрова. Очільник лісництва області ці фотографії називає провокацією та наклепом. Це не є незаконні рубки, це, я так думаю, я не бачив цих фотографій, але якщо це є ті фотографії, з якими він звертався декілька місяців тому, це є законні рубки. За даними керівника екологічної інспекції Львівщини Миколи Маланича, в області десятки випадків нелегальних вирубів. Дроговицький лісгосп. Сума збитків, самовільна рубка становить 2 382 000 гривень. Після почутого голова області терміново доручає лісівникам розробити карту чистки лісів і щомісяця звітувати, скільки і де вирубали. І не забувати про прибутки від продажу деревини лісгоспів. Інформацію від активістів обіцяє перевірити. Дуже важливо, щоб громадськість продовжувала таку роботу, тому що ми розуміємо, що і правоохоронці не встигають, і охорона лісу не функціонує належним чином. За півтора року обласні прокурори відкрили понад 200 кримінальних проваджень із незаконної вирубки дерев. Такі цифри насторожують, тож в адміністрації попередили про можливі кадрові зміни серед лісників. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. В Україні пропонують запровадити ліцензування лікарів. Це третій етап медичної реформи. До розробки концепції долучили і самих лікарів. Про це сьогодні говорили у МОЗі. Все чула Ірина Розова. Ліцензування лікарів як альтернатива бюрократичній атестації має вирішити проблему якості надання медичних послуг, стверджують у Мінохорони здоров'я. Там розробили законопроект, згідно з яким кожен лікар має отримати ліцензію на лікарську діяльність. Процедуру ліцензування чи зміст ліцензування я би розклав на три складові. Лікар чи лікарка має працювати в лікарні, в поліклініці, як ФОП, байдуже, але має займатися, працювати за фахом. Друге. Лікар чи лікарка зобов'язані проходити той чи інший безперервний професійний розвиток. Лікарі тепер відповідальні особисто за своє професійне вдосконалення. І третє – це є складова наявності чи відсутності скарг, нарікань, якихось кримінальних проваджень тощо. Вирішувати, кому надати дозвіл, а кому ні, має спеціальна ліцензійна рада з 30 обраних медиків. Вона розглядатиме і питання позбавлення ліцензій. Утім, безперервний професійний розвиток та іспит у перехідний період – головні умови для отримання і підтвердження лікарської ліцензії. Професійне ліцензування лікарів потрібно, щоб ми з вами, пацієнти, отримували кращу медичну допомогу. Кращі послуги для того, щоб лікарі, які нам їх надають, були більш професійними. Однак, за словами експертів, на якість лікарської праці насамперед впливає сувора реальність сучасної медицини, відсутність ліків, обладнання та можливості зробити точні аналізи. І цю проблему культура стосунків між лікарем і пацієнтом ніяк не вирішує. Без якісної діагностики, без якісних ліків, без точних аналізів, ну, не може лікар зробити щось доброго для пацієнта. Який би він розумний не був, як би він не хотів це зробити. І тому оці всі потуги замінити атестацію, ліцензування, це все перекладування однієї бумажки на другу. І як ці 30 лікарів будуть вибирати, ліцензувати, не знаю, професора Тодорова. Як професор Тодоров прийде, розказують їм, якусь отримати ліцензію. Повний перехід на ліцензування має відбутися за 5 років. До розробки концепції нової системи доступу лікаря до професії долучили 1000 практикуючих фахівців, які внесли і свої пропозиції до майбутнього законопроекту, подальшу долю якого вирішуватимуть новий уряд та парламент. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер. Небезпечний літак «Боїнг» вирішив повернути в небо модель, через яку сталося вже дві гучні трагедії. Чому авіаексперти шоковані цією новиною і у чому вбачають небезпеку, з'ясував Дмитро Анопченко. В американських аеропортах лайнери піднімаються в небо буквально щохвилини. Втім, із середини березня серед них не було жодного «Боїнга» сумнозвісної моделі 737 Макс. Його експлуатацію заборонили після двох страшних авіакатастроф. І ось з'явилася новина, яка буквально шокувала і авіаекспертів, і самих авіапасажирів. Небезпечну модель хочуть повернути в небо із жовтня. Віце-президент «Боїнга» Ренді Тінсет зізнався журналістам. Мовляв, із авіаадміністрацією США його компанія вже начебто домовилася, тож наприкінці
осені Макс отримає дозвіл на польоти у Сполучених Штатах і далі по всьому світу, де їх заборонили, що означає і в Україні. І це стало сенсацією. Адже нещодавно Wall Street Journal із посиланням на джерела в американському уряді повідомляла, до 2020 року дозволу Боїнгу не бачити. Надто багато проблем. Ризик залишається. Треба провести чимало нових тестів перед тим, як знову відкрити небо. Боїнг можна зрозуміти, його збитки вже майже 5 мільярдів доларів, і компанія намагається повернути Макс небо, щоб не втратити ще більше. Втім, американські медіа зараз поговорили із провідними експертами із авіаційної безпеки, і ті зізнаються стурбовані. Кажуть, Боїнг дійсно провів навчання пілотів, замінив програмне забезпечення. Втім, цього недостатньо. Це така собі робота над помилками. Компанія офіційно визнала, що в обох її лайнерах стався збій системи автоматичного керування. Він і призвів до загибелі сотень пасажирів. Але зараз запевняють, мовляв, проблему вирішено. Втім, експерти дорікають, сама конструкція 737 Макс є невдалою, але ж її ніхто не змінює. Погана модель матиме страшну ціну, попереджає Wall Street Journal. І публікує листи досвідчених пілотів, які теж кажуть, ризик існує. Військові та цивільні льотчики стурбовані перспективою повернення Макса в небо. Чи дослухаються до них? Питання відкрите. Боїнг і сам визнає, якщо не продавить дозвіл на польоти до кінця року, матиме взагалі зняти небезпечну модель із виробництва. Це мільярдні втрати. Тому і прискорює події. Навіть попри всі сумніви і побоювання. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Президенти Бразилії та Франції у політичних сварках перейшли на особистості. На адресу дружини Макрона полетіли образи. Які саме і що стало причиною, розкаже Олена Абрамович. Охоплені полум'ям амазонські ліси розпалили неабияку ворожнечу між Бразилією та Францією. Після того, як французький президент Еммануель Макрон розкритикував бразильського президента за мляву боротьбу з пожежами, у коментарях на сторінці Жаїра Болсонару з'явились образливі колажі. На фото порівнювали дружини лідерів – 37-річну Мішель Болсонару і 66-річну Бріджит Макрон. Мовляв, ось справжня причина, чому Макрон невдоволений і чіпляється до Болсонару. Бразильський президент відреагував лаконічно. Не заступився за Бріджит, а посміявся. Обурились чимало політиків та медійників. Відреагував і Еммануель Макрон, наголосивши, у його країні президент не дозволив би такого в міжнародній політиці. Йому здалося непоганою ідеєю те, що його міністр робив надто образливі коментарі на адрес моєї дружини. Що я можу сказати, це сумно. Та найсумніше це передусім для нього самого і бразильців. Думаю, бразильським жінкам соромно за поведінку свого президента. Я дуже люблю і поважаю бразильців. Сподіваюся, що невдовзі в них буде президент, який поводитиметься як належить. Болсонару звинувачують у заохоченні лісорубів до підпалів та млявої боротьби з пожежами. Місця, де вигоріли тропічні ліси, згодом стають скотофермами. Що спричиняє виділення ще більшої кількості вуглецю. Еммануель Макрон наголосив, ліси в Амазонії фільтрують 14% вуглекислого газу на планеті. Тому питання їх порятунку – справа кожного мешканця землі. Країни Великої Сімки запропонували Бразилії допомогти з гасінням пожеж. Та Болсонаро відмовився. Мовляв, вистачає власних ресурсів. Це неприйнятно, що президент Макрон втручається в справи Амазонії і не приховує своїх намірів досягти союзу країн Великої Сімки, щоб урятувати наші ліси, ніби ми колонія або нічия земля. Тим часом у різних куточках планети активісти виходять на протести на захист лісів Амазонії. Акції влаштували в Португалії, Бельгії, Індії. А в Брюсселі пригрозили, тимчасово зупинять угоду про вільну торгівлю з Бразилією, яка експортує сюди чимало м'яса, доки там не навчаться доглядати за тропічними лісами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Революція на ринку нерухомості чи соціалістичні фантазії? Берлінський сенат розгляне пропозицію про обмеження орендної плати за квадратний метр. Яку суму пропонують закріпити законодавчо як граничну і наскільки реально втілити цю ідею в життя? Дізнавалася Тетяна Логунова.
Багатоповерхівка в спальному районі чи розкішний будинок у самому середмісті Берліна. Орендна плата всюди має бути більш-менш однаковою, а саме 8 євро за квадратний метр. З такою пропозицією виступила берлінський сенатор із питань будівництва, представниця партії лівих Катрін Ломпшер. Вона вже розробила відповідний законопроект, який планує винести на розгляд уряду землі Берлін. 8 євро за квадратний метр. Менше можна, але більше зась. Законодавчо обмежити розмір орендної плати сенатор пропонує вже з осені наступного року. Щоб убити двох зайців, взяти під контроль зростання цін на ринку орендованої нерухомості і дати змогу берлінцям заощадити кілька сотень євро на місяць. Партнери лівих у берлінській керівній коаліції, соціал-демократи, поки що мовчать. А от представники партії «Зелені», яка теж входить до уряду, ідею вже підтримали. Це питання, звісно, має розглянути берлінський сенат, але йдеться про те, що нам необхідно вжити ефективних заходів, аби зупинити ріст цін на оренду нерухомості в Берліні та інших великих містах. Це головне завдання, тому пропозиція, здається, мені прийнятною. Орендодавці та інвестиційні аналітики очікувано проти. Мовляв, за популізм політиків доведеться платити місту. Пропозицію пані Ломпшер можна реалізувати, якщо йдеться про те чи інше немодернізоване помешкання. Але якщо обмежити орендну плату усюди, то у власників нерухомості не вистачитиме коштів, щоб підтримувати житло у належному стані. Це пряма дорога до неякісного, невідремонтованого ринку житла. Якщо Берлін спробує вирішити проблему дефіциту житла методом планової економіки, то це дасть зворотній ефект. Хто ризикне збудувати у місті хоча б собачу будку, знаючи, що не зможе підняти орендну плату? Звідки візьмуться гроші на ремонт будинків? Це просто якась безкоштовна вистава. Що вирішить Сенат, стане відомо найближчими місяцями. Втім, уже зрозуміло одне. Якщо Берлін обмежить орендну плату, то його приклад захочуть перейняти і жителі інших німецьких земель. І вимагатимуть цього від своїх політиків. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чому на вулицях Мадрида з'явилися кучугури льоду та які фото королеви Таїланду поклали офіційний сайт палацу? Про це та інше у нашому огляді. Потоп у Мадриді над іспанською столицею пронеслася потужна злива з градом. Подекуди насипало метрові кучугури криги. Розгрібати їх містянам довелося власноруч. Комунальники не встигали. Розчищати довелося і підземку. Дощем залило кілька станцій метро. Через небезпеку рух потягів призупинили. Повідомлень про потерпілих чи руйнування не надходило. Разом з тим синоптики застерігають, найближчими днями погода не поліпшиться. На Карибах до удару стихії лише готуються. У Пуерто-Рико запровадили надзвичайний стан. Чекають на циклон Доріан, перший цього року. За прогнозом синоптиків, до вечора вівторка він набере сили і досягне острова. Школи зачинили. Місцеві мешканці запасаються харчами, питною водою, паливом і генераторами. Адже добре пам'ятають наслідки минулорічного урагану Марія. Він забрав життя 3 тисяч людей. В американському місті Дейтон сталося ДТП за участю викраденого поліцейського авто. Загинули двоє дітей, ще 10 людей постраждали. Зловмисник викрав поліцейський джип і врізався у припарковані автомобілі з пасажирами, коли тікав від правоохоронців. Сам він теж зазнав травм, нині в лікарні. У Туреччині в містечку Терме обвалився міст. Мікроавтобус і двоє перехожих впали в річку. Люди відбулися легкими травмами. У мерії міста пояснили, міст був в аварійному стані після дощів, тож його закрили. Утім, місцеві жителі все одно користувалися ним, що й призвело до аварії. Біля ніг короля і за штурвалом військового літака. Через такі знімки дружини таїландського монарха ліг сайт королівського палацу. Щойно ресурс оприлюднив рідкісні світлини, як переглянути їх захотіли мільйони фанатів. Такого трафіку сайт не витримав. 30-річна Судхіда вийшла заміж за короля Раму 10 у травні цього року. Раніше вона працювала медсестрою, потім в особистій службі безпеки монарха. Скарб на суму понад 6 мільйонів доларів знайшли на фермі у британському графстві Сомерсет. Натрапило на знахідку місцеве подружжя за допомогою металошукачів. Про коштовності одразу повідомили в поліцію. З'ясувалося, що знайдені монети датуються 11 століттям. Кожна коштує від 1 до 5 тисяч фунтів. Експерти припускають, що гроші належали комусь із оточення тодішнього короля Гарольда ІІ.
До міста Буньйоль завезли іспанські скарби – 145 тонн томатів. Уже завтра вони стануть снарядами в повномасштабній битві. Стартує щорічний фестиваль «Ла Томатіна». Готують традиційні страви, влаштовують ярмарки і паради. Та головна подія – томатний бій. Рівно годину учасники гамселять один одного помідорами. Заради такої кривавої розваги до Буньйоля щороку приїздять десятки тисяч туристів. За рахунок цього населення містечка збільшується в кілька разів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.